Добрий вечір. Сподіваюся, що ви мене добре чуєте і гарно бачите. Сьогодні мій ефір, він дуже символічний, тому що сьогодні, 2 квітня, це день розповсюдження інформації про аутизм. І дійсно дуже важливо, щоб все наше суспільство мало цю інформацію, розуміло її і вміло правильно поводитися з людьми, які потребують допомоги. Тому сьогодні ми будемо говорити про це. Мені дуже приємно, що всі ви приєднуєтеся до мене. Я дуже сподіваюся, що цю годину ми проведемо з користю. І я вирішила поспілкуватися на дуже важливу тему. Я її так назвала «Моя дитина тільки не розмовляє». Хочу нагадати, що мене звати Стручик Наталя, я є директоркою дитячого корекційного садочку «Дитина з майбутнім», який вже 13 років працює і займається корекцією безпосередньо діток з затримкою розвитку і аутизмом. Тому, звичайно, ця тема, вона для нас не те, що дуже близька, а це безпосередньо те, чим ми займаємося кожного дня. І спілкування з батьками, консультації батьків, не тільки тих родин, які відвідують наш садочок, вони дають можливість мені сьогодні поговорити про найважливіші питання, які повстають, коли ми спілкуємося з родинами. Дійсно, коли до нас звертається родина, які або вчора поставили діагноз, або є якісь підозри, мама захвилювалася, бабуся щось помітила. Дійсно, в першу чергу родини звертають увагу саме на те, що їхня дитина у віці ближче до з 2 до 3 років, а ми говоримо все ж таки про дітей дошкільного віку, молодшого дошкільного віку, це починає в першу чергу бентежити, насторожувати батьків. Але, на жаль, окрім того, що дитина не розмовляє, на більшість ознак батьки не звертають увагу. І це дуже прикро, тому що чим раніше батьки почнуть звертати увагу на якісь ознаки у дитини, тим більше можливості адаптувати дитину до більш високого соціального рівня, який буде надавати можливість дитини комфортно розвиватися у соціумі, отримувати знання і рухатися у своєму розвитку тільки вперед. Ми минулого разу розмовляли про раннє втручання, це дійсно про той початок, коли дуже важливо саме у ранньому віці звертатися до фахівців, якщо є така потреба, а потребою ми будемо з вами вважати, це вже або поставлений діагноз дитині раз, або коли ставлять спочатку затримку розвитку і вже тоді чекають, ну, зазвичай 3-річного віку, щоб уточнювати діагноз. Тому, наприклад, коли звертається родина з дитиною до 3 років, найчастіше звучить, що у дитини саме затримка мовленнєвого розвитку, інколи говориться про психомовленнєвий розвиток. І, звичайно, це буде залежати від того, до кого саме звернулася родина. Якщо родина звертається до психолога, тому що емоційно це найпростіше. Ну, сходити на консультацію до психолога – це не страшно, це нікого не лякає, але потрібно розуміти. Психологи ніколи діагнозу встановити дитині не можуть. Психолог може оцінити розвиток дитини і дійсно висловити свої бачення стосовно того, наскільки є питання до розвитку дитини, наскільки дитина розвивається у своєму, скажімо так, наскільки її навички такі, які мають бути у тому чи іншому віці. Якщо родина звертається до невролога, вони теж мають розуміти, що невролог має низку своїх можливостей і офіційно ставити діагноз аутизм неврологи не можуть.
Зазвичай дуже часто вони ставлять або затримку розвитку, або алалію сенсомоторну чи моторну алалію. Саме діагноз аутизм в нашій країні мають ставити психіатри. Звичайно, це дуже лякає батьків, і навіть коли вже мама, родина починають помічати, що якось дитина по-іншому поводиться, що вона відрізняється від інших дітей. Спочатку дуже багато родин виправдовують цю поведінку, якісь поведінкові моменти у дитини, тобто всі розуміють, що діти різні. Зараз діти не всі відвідують дитячі садочки, тому критерії до їхнього розвитку, вони дуже розмиті. І, звичайно, коли говориться про норму розвитку, багато хто ставить запитання, хто цю норму вигадав. Подобається це чи ні, але дійсно норми розвитку дитини у тому чи іншому віці, вони існують. І абсолютно нормально, коли може бути похибка, тобто ми всі допускаємо, що дитина може або трохи скоріше набувати якихось навичок, інша дитина трохи повільніше, але головне звертати увагу на те, наскільки дитина розуміє, що відбувається навкруги, наскільки вона занурена у ті процеси, які відбуваються, і наскільки вона учасна у комунікації саме спочатку з дорослими, ну, звичайно, коли з'являються інші дітки у її, скажімо так, оточенні, тоді вже потрібно дивитися і як дитина намагається спілкуватись, комунікувати з іншими дітьми. Звичайно, буває так, що дитина не розмовляє навіть у трирічному віці, але вона дуже добре виконує всі прохання, вона дуже добре розуміє контекст зверненої мови, вона йде на контакт з іншими дітьми, вона намагається гратися, але з якихось причин у неї саме затриманий розвиток мовлення. І тоді логопеди дуже легко можуть встановити якісь уже дисфункції саме мовленнєвого розвитку, і саме заняття з логопедом тоді можуть привести до позитивних результатів. Але отут головне не плутати, бо більшість батьків, як тільки дитина не розмовляє, вони вважають, що звернення саме до логопеда вирішить всі їхні проблеми і всі заняття поставлять усе на свої місця. Ні, потрібно дуже добре розуміти не тільки відсутність мовлення, а й наявність інших якихось ознак. Що це можуть бути за ознаки? Це коли дитина соціально дуже боїться знаходитись у якомусь оточенні. Тобто вона тяжко йде на взагалі якісь контакти, чи то будуть дорослі, чи то будуть інші, і взагалі з нею дуже тяжко там поїхати до лікаря, чи піти у парикмахерську, чи відвідати навіть магазин. Дуже часто батьки розповідають, що вони можуть відвідувати тільки один якийсь там супермаркет або невеличкий магазин, і це все має відбуватися тільки якимось, ну, таким однаковим чином кожного разу і ніяк інакше. Тобто уже має насторожити батьків те, що у дитини є якісь ритуальні такі моменти. Там, виходячи з дому, обов'язково потрібно, щоб дитина там натиснула кнопку ліфта, або сама відкривала двері, або там тато має пройти першим, вона другу. Ну, тобто, от якісь такі речі, на які, на жаль, дорослі не звертають уваги або не вважають це чимось таким серйозним, але це вже такі маленькі дзвіночки, на які фахівці точно мають звертати увагу, і батьки теж мають на це звертати увагу. Це коли дитина обходить спілкування з іншими дітьми стороною. Тобто вона може перебувати разом з іншими дітьми, але їй абсолютно не потрібна саме комунікація, саме влаштування якоїсь ігрової діяльності. Вона може тільки поруч бігати, отримувати від цього задоволення, але вона не в змозі виконувати якісь
умови гри, да, коли у дітей є там хтось когось має догнати, хтось має там залізти на якусь висоту, інші діти ці умови виконують. А наша дитина, вона просто цього навіть не може усвідомити, і для неї тільки важлива дія. Або вона на вулиці не злазить з каруселі або з гойдалки, і там майже годину вона може просидіти. Я завжди кажу, любі дорослі, повертайте голову і спостерігайте за іншими дітками. Це не означає, що ваша дитина має бути в усьому такою, як сусідня дитина. Але от саме моменти розвитку, реакцій дитини, да, її якісь прояви, от на це дійсно, коли ти сам не можеш оцінити, все ж таки слід звертати увагу. Дуже часто, коли от батьки розповідають, от вони прийшли і кажуть, тільки не розмовляй. І ти починаєш, як я кажу, розкручувати вже батьків, щоб вони свідомо самі проговорювали про розвиток своєї дитини, ти починаєш чути. Дитина не самостійна, тобто вона не вміє користуватися приладами під час їжі. Вона дуже вибіркова у їжі. Вона не вміє ще користуватися туалетом. Тобто вже дитині там 3 роки, 4 роки, дитина в памперсі, і мама теж так дуже обережно. Та ми наче пробували привчати, але якось у нас не вийшло, вирішили, що трошки він стане свідомішим, потім буде легше. Чим старша буде ставати дитина, тим важче її буде привчати до гігієнічних навичок, тому що всі ми розуміємо, що від 1.5 до 2 років – це саме комфортний вік дитини, коли її слід потихеньку привчати до горшочка. Є дітки, які дуже швидко опановують цю навичку, навіть так мама не очікує. Є дітки, яким трохи більше часу потрібно, але біля 2 років – це вважається вже вік, коли дитина може і має усвідомити користування саме туалетом і користуватися вже цим, не використовуючи памперси. Звичайно, має насторожувати, коли в дитини є проблеми зі сном. Тому що ця така перезбудженість, вона дуже часто спостерігається у наших дітей. І ну, майже там кожна третя, четверта родина говорять, що проблеми зі сном були майже від самого народження. Чи тільки відмовлялася дитина дуже рано, там у 1.5-2 роки від денного сну, а ми розуміємо, що у такому ранньому віці дитина не може бути обмежена від денного сну. І так само виникали якісь проблеми з нічним сном, тобто або є якісь ритуали до засинання, або дитина дуже довго засинає, або вона не може спати без мами, чи вона не може спати в окремому ліжку. Тобто знову дуже багато, скажімо так, нюансів, на які слід звернути увагу. Тобто я не призиваю вас робити з мухи слона. Але це саме ті моменти, з якими найчастіше стикаємося ми у розмовах з батьками, і, звичайно, хочеться поділитися, тому що якщо якась родина все ж таки помічає ці моменти і намагається себе заспокоїти, що це нічого страшного, а може і нічого страшного, а може на це варто звернути увагу. Так само є дуже часті, скажімо так, жаління на те, що дуже складно дитині підбирати одяг. Тобто їй незручно, вона дуже складно сприймає якесь нове взуття чи якийсь новий головний убор. Є дітки, які, буває, до нас приводять у садочок зранку дитину і шапочку дають окремо, тому що мама або тато кажуть, ми не можемо вдягти шапку, вже на вулиці там холодно, або ми не можемо вдягнути нашій дитині рукавички. Це говорить про те, що в дитини є сенсорні порушення, їй неприємні ці відчуття, і вона намагається їх уникнути. Звичайно, це та низка питань, яка може виникати. Дуже часто це протестна поведінка, з якою найскладніше впоратися батькам, коли вони дійсно не можуть відповісти на питання, чому ваша дитина зараз має цю істерику, от з чим вона пов'язана. Інколи батьки кажуть, ми навіть не знаємо. Тобто істерика може виникнути на рівному місці, коли нам здається, що дитина нас не розуміє, коли ми не дозволяємо. Ну, таке може бути з кожною дитиною, навіть з нормотиповою, коли модель
така, скажімо, демократична використовується у вихованні, і, звичайно, тоді отака протестна поведінка, вона буде демонструватися у кожному випадку, коли від дитини будуть чогось очікувати або чогось вимагати. Тобто, особливо, коли дитина потрапляє у якийсь соціум, тобто в дитячий садочок у першу чергу, да, і там починаються якісь правила, дитина абсолютно до цього не готова, і батьки починають чути від вихователів, від місцевих психологів, що ваша дитина не готова до садочку. І тут починаються перерахування усіх отих наявних, скажімо так, моментів, да, про які я вже вам казала. І інколи це дивує батьків, інколи вони не можуть повірити, що їхня дитина так поводиться. І дійсно, ми часто батькам демонструємо, наскільки поведінка дитини в домашніх умовах і навіть у садочку може відрізнятися. Коли ти навіть на короткий термін, коли до нас потрапляє родина тільки на тестування, ми інколи навмисно провокуємо дитину на якусь поведінку, коли ми намагаємося довести якийсь там учбовий момент, да, до кінця, отак, як це має бути за алгоритмом учбового процесу. І коли дитина з цим не знайома, коли дитину не привчили, що вона взагалі має сприймати керівний контроль, зазвичай діти влаштовують дуже гучну істерику, вона може тривати, ну, досить довго, вже тоді не так просто заспокоїти дитину, і це викликає такі здивування у батьків, і вони говорять, наша дитина так ніколи не поводилася. І тут питання, вона так ніколи не поводилася, тому що це взагалі не притаманна їй поведінка, чи батьки настільки влаштували комфортні умови для дитини, що у дитини не було причини влаштовувати такі істерики. Да? І це ми розуміємо, що це абсолютно різні речі, коли батьки тримають дитину дійсно у такому парниковому просторі, коли дитину, звичайно, буде все влаштовувати, тому що батьки упереднюють всі її бажання, всі її прохання, всі її бачення. Тобто ще дитина не встигла там вирішити до кінця, чи хоче вона чогось, чи не хоче, вже батьки починають її задовільняти. Тобто, по-перше, це не буде ніколи просовувати дитину у мовленнєвому розвитку, звичайно, тому що вона не буде мотивована навіть просити, говорити якісь свої бажання, тому що батьки, вони вже наперед угадують, що потрібно зробити, щоб там задовільнити. Або дитина бере дорослих за руку, веде туди, де те місце, де розташоване те, що вона хоче, і просто рукою дорослого дає зрозуміти, що дай мені те, що я хочу. І дорослий, звичайно, дає. Нормотипові діти себе так не ведуть. На це теж потрібно звертати увагу, тому що батьки кажуть, моя дитина все розуміє, вона все, вона піде, покаже, вона сама може дістати, вона сама може відкрити холодильник, вона сама те зробила, те віднесла. Тобто інколи діти, коли батьки намагаються все ж таки, ну, випросити у дитини, чи там покажи щось, чи скажи щось, дитина тоді відмовляється від цього прохання і намагається сама зробити те, що їй потрібно, якщо вона це в змозі зробити. Якщо вона не в змозі, вона влаштовує істерику, від якої батькам стає абсолютно некомфортно, і вони навіть там, намагаючись утриматися якусь кількість хвилин від цієї істерики, все ж таки зазвичай виконують вимогу дитини, тим самим підкріплюючи її негативну поведінку. І, звичайно, дитина розуміє для себе, що коли вона хоче щось отримати і коли вона не отримує цього там по першому якомусь своєму бажанню, їй просто потрібно влаштувати істерику, і тоді вона це отримує. Тобто у дитини закріплюється ця модель, і вона її вважає нормальною. Тобто для неї іншої форми спілкування з дорослими просто навіть не існує. Або дорослі мають
угождати дитині, або дитина буде брати їх голосом. І ну, це 90% родин, які звертаються і які ну, вони дуже втомлюються від такої поведінки. Це ще коли дитині 1.5-2 роки, воно ще виглядає якось і більш спокійніше сприймається. Коли дитині вже 3+4, приходять уже дуже втомлені мами, приходять уже бабусі перелякані, і вони вже дійсно не розуміють, що робити з дитиною, тому що у 4 роки вже дуже помітно, що їхня дитина вирізняється від інших дітей. Уже 1-2 садочки попросили їх покинути їхню установу, їм доводиться якось вирішувати свої проблеми, але загалом ця проблема, вона не закінчується і ніяких перспектив родина для себе просто не бачить, що заводить її в якийсь глухий кут. Тому, чим раніше ви звернете увагу на якісь моменти, чим раніше вам підкажуть, що так, дійсно, ваша родина у групі ризику, і коли почнеться якась робота з дитиною, це дуже великі шанси, що дитина може піти по шляху, ну, скажімо так, більш легкого розвитку, тому що коли за собою ти ведеш дитину, вона краще сприймає у молодшому віці цей відомий, скажімо так, шлях, ніж коли це відбувається уже після 3 років. Звичайно, потрібно розуміти, що коли у тебе або є якісь ну, вже думки з цього приводу, або вже навіть лікарі сказали про те, що у вашої дитинки затримка і завтра це може перетворитися діагноз на аутизм, це не просто лякає, це у батьків зупиняється серце. Вся родина просто змарніла. Але дуже важливо, щоб родина підтримувала один одного і розуміли для себе. Це не кінець світу. Це просто сигнал, що вам потрібно переналаштувати своє життя. Дійсно, вам для допомоги потрібні люди, які зможуть надавати корисну інформацію, які зможуть бути для вас супервізорами, тому що з кожним кроком у дитини будуть повставати нові завдання, да, і з ними потрібно буде рухатись. Я завжди кажу, що дорослі мають дорослішати разом зі своєю дитиною. Бо буває так, що навіть надається дитині вже якісна послуга корекційна, і дитина починає рухатися вперед, але батьки, вони підзупиняються десь там ззаду, і вони не зовсім розуміють, що їхня дитина рухається, і до неї вже сьогодні потрібно пред'являти якісь ну, більш такі значущі вимоги. Очікувати більше, вже менше допомагати, менше наставляти. Тобто бути поруч обов'язково, обов'язково її нагороджувати своєю ласкою, любов'ю, похвалою, але розуміти, де потрібно вже робити більшу дистанцію для того, щоб надавати можливість максимально використовувати свої вміння. Тому що, як я і раніше казала, і в попередньому ефірі, що дитина спочатку, її фахівець або родина навчають навичці, потім ця навичка має закріпитися, і потім вона має перейти у практику. Тобто дитина має почати користуватися вже цією навичкою. І буває так, що дитина отримала навичку, вона на стадії закріплення, і якщо родина цього не підтримає, ця навичка може бути утраченою, тому що кожен результат його потрібно закріплювати. Закріплення має відбуватися саме у родинному колі, у домашньому просторі. Це перенос оцієї навички уже у повсякденне життя. Дуже часто ми спостерігаємо, коли дитина вже максимально якісно виконує ті чи інші завдання
доручення у межах садочку, вона слухняна, вона чітко виконує якісь завдання, да, вона самостійно користується приборами, вона сама відносить тарілочку, вона сама відносить стільчика, вона самостійно сіла, розділася, вдяглася. Тобто зайченятку просто молодець. І як тільки дитина потрапляє в домашні умови, вона знову починає очікувати, що її мають вдома роздягти, вона може падати на підлогу, вона може влаштовувати істерики. І батьки не розуміють цієї різниці, особливо коли є відео, і, наприклад, ми надаємо цю послугу, і батьки можуть спостерігати, як поводиться дитина в садочку. Для них це шок. Що відбувається? Чому ось годину тому прекрасно дитина слухалася, і ось вона вже з мамою чи з татом приходить додому, і розпочинається знову таке незрозуміла поведінка. Це говорить про те, що в цих умовах до дитини немає, батьки не користуються структурними вимогами, немає повторювальних дій, які закріплюють, які переходять, щоб якісь дії ставали нормою життя. Для цього це потрібно на постійній основі очікувати від дитини. І коли дитина цього не може ще зробити самостійно, ми їй на першому етапі показуємо, фізично допомагаємо, потім ми прибираємо нашу фізичну допомогу, вже тільки контролюємо, і наступний етап, вже коли закріплено, дитина цим користується. Тобто вона сама вже знає, що після цього процесу там має бути це, і тільки потім там наступає ігрова діяльність чи якась взаємодія з батьками або ще щось. Якщо вдома не закладені отакі структурні підходи, якщо не виконується оцей алгоритм дій, то дитина не може зрозуміти, яка норма поведінки. І вона буде поводитися дуже хаотично. І тоді її поведінка, вона дійсно знову буде нагадувати таку польову, як на самому старті. І ну, це дуже неприємно, тому що в корекцію кожної дитини вкладається дуже багато зусиль. Як зусиль безпосередньо педагогів, так і зусиль родини. Ну, насправді, тому що це теж не така проста дія, там, знайти заклад, знайти гарного фахівця, дотримуватися якихось рекомендацій. Але от щось сьогодні не встигли, а тут щось заважало, а тут щось відволіклися, а тут ми сьогодні не вдома і там не змогли. Це, на жаль, може ламати усі попередні зусилля, і доведеться з нуля знову ж таки дитину привчати і знову демонструвати, що цей навичок там обов'язковий. Понеділок, наприклад, у нас у садочку ми спостерігаємо це у повному обсязі, коли дитина в п'ятницю йде, ввечері сіла, вдягнулася, її забрала родина. Все дуже добре, попрощалася, зранку в понеділок дитина приходить і підставляє нам ніжку, що, будь ласка, давайте, знімайте мені взуття. Сидить, чекає, щоб уже їй знімали там курточку, ковтинку, і вже їй не подобається, коли ми намагаємося якийсь темп задавати, і вже чекає, щоб її погодували, і взагалі нічого не хочу, мені б це, щоб мене ніхто не чіпав. Тобто ти відразу розумієш, що на вихідних родина не дотримувалася якихось вимог до дитини, абсолютно нормальних. Це ніхто не говорить про якусь армію, що всі там мають прокидатися о 6 ранку, да, виконувати якісь. Це просто стандартні процедури, але дитина сама має почистити зубки. Вона має сама зняти піжамку і скласти її там на якусь свою поличку, на своєму стільчику. Тобто є такі патерни поведінки, до яких дійсно у нас, у дорослих, якщо ми замислимося, у нас теж є отакі фундаментальні якісь алгоритми, яких ми дотримуємося. Ми прокидаємось, ми йдемо готувати чай, каву чи сніданок, чи ми там ще маємо щось, якусь гімнастику зробити. Тобто це такі наші звички, які для нас роблять якусь користь, якийсь комфорт. Вони там нам необхідні для чогось. Ми маємо зібратися на роботу, ми дотримуємося часу. Отак само потрібно привчати дитину. Просто до неї вимоги більш
лайтові, звичайно, але це має відбуватися на постійній основі. І, звичайно, коли вже відбувається якийсь корекційний процес, коли є рекомендації там від фахівців, то в домашніх умовах цих рекомендацій обов'язково потрібно дотримуватися. Це навіть, якщо дитина не відвідує корекційну структуру, але вона отримує якісь рекомендації від якихось фахівців, які працюють з дитиною там навіть приватним чином, це обов'язково все має застосовуватися у житті. Бо коли батьки думають, що саме фахівці мають зробити все, це дуже хибне бачення, яке нікуди не призведе. І, на жаль, були такі випадки, коли уже з нашого садочку випускалася дитина, проходив якийсь час, і ми багато з якими родинами дотримуємося спілкування, і ти отримуєш від батьків інформацію, що, на жаль, там дитина знову повернулася в памперс, що знову дитина там не їсть дуже багато продуктів, що знову ми нікуди не можемо вийти, там все не подобається, що там дитина весь час там влаштовує якісь пікети і таке інше. Тобто знову життя родини, на якийсь час їм вистачає того навчання дитини, да, отих, скажімо, все, що в неї заклалося, ще на якийсь період вистачає. Але якщо родина потім не підтримує оцю систему, на жаль, дитина знову може скотитися униз, і це, ну, це дуже печальна картина, і про це потрібно пам'ятати, бо це такий процес, це дорога, на якій не можна зупинятися. І ви знаєте, коли до нас потрапляють родини з маленькими дітками, а ми працюємо з дітками від одного року і до семи, тобто весь оцей дошкільний період, це ще зазвичай родини, які налякані, які ще не зовсім усвідомлюють, з чим вони мають справу, і які на 100% впевнені, що завтра все це закінчиться. Що зараз ми знайдемо гарних фахівців, чи гарний заклад нам допоможе, чи може якогось лікаря, чи щось, і завтра у нас все буде добре. Я вам дуже цього бажаю. Мені б дуже хотілося, щоб так було з кожною дитиною. Але, на жаль, якщо діагноз підтверджений, це дорога дуже довга. Швидко по ній рухатися немає можливості, тому що це процес, який прискорити майже неможливо. Це дорога праці, терпіння, мудрості, набуття нових навичок. Це дорога, по якій потрібно йти разом зі своєю дитиною, приймати її такою, яка вона є. Це дуже цікаві діти, дуже цікаві. Це діти, які дуже багато чому нас навчають. Ми навіть не підозрюємо, наскільки вони можуть багато чому нас навчити. І вони дійсно нас змінюють. Вони змінюють нас, як фахівців, які з ними працюють. Це в мене відмічає кожен фахівець, от який вже працює не один день. Всі можуть сказати, що на цій роботі ми багато в чому змінилися на краще. Батьки говорять, що вони не такі, як були раніше. Навіть якщо це третя дитина, друга дитина, ця дитина буде навчати родину абсолютно по-іншому. Ніколи не потрібно опускати руки. Ніколи. Тому що дитина дуже потребує вашої участі у цьому процесі її розвитку, її навчання. На жаль, ви знаєте, особливо раніше інформації про аутизм було дуже мало, і ми завжди були досить потужною структурою, і мене, і керівництво моє запрошували на якісь ефіри. І журналісти дуже часто просили, ну, будь ласка, ви якусь хеп-історі, от обов'язково, от щоб використовувалось у вашому там інтерв'ю хеп-історі. Звичайно, хеп-історій дуже багато. Ми ними дуже пишаємося. І кожен фахівець, який працює з такими дітками, він завжди пишається позитивними результатами. Але потрібно розуміти, я завжди казала, що
та мама, яка на кухні варить обід, і десь по радіо або по телевізору буде чути тільки хеппі сторі, і коли фахівці будуть розповідати, що у кожної дитини буде тільки все, ну, прям Білл Гейтс і інші, я навіть не люблю наводити ці приклади, така мама ніколи не напружиться. Вона буде розуміти, що от у мене росте унікальна дитина з унікальними можливостями. Звичайно, це унікальна дитина. Звичайно, вона з унікальними можливостями. Але щоб ці можливості розвивалися, до цього потрібно докласти руку. І точно не можна їх опускати. І щоб цей процес розвитку... Чому кажуть корекція? Тому що дитина не намагається і не має бажання розвиватися так, як буде корисно і послідовно. У неї дуже хаотичний розвиток. Він дуже такий вибірковий, коли вона цікавиться тільки якимись одними там машинками, динозаврами, тільки книжечками, тільки буквами, тільки цифрами. Тобто вибіркові такі знання, якими далі вона, по-перше, не може користуватися, а по-друге, ну, це не є основою для подальшого розвитку. Тому, звичайно, це все потрібно зліпити. Потрібно дійсно підібрати гарних фахівців, які будуть допомагати у розвитку дитини, як я вже казала, і батькам теж. І це має рухатися весь час. І ти маєш це усвідомлювати. Ти маєш розуміти, що в тебе дитина з особливими потребами. В неї особливості в розвитку, з якими доведеться рахуватися у житті і дійсно змінювати своє життя, але не жертвувати ним. Тому що дуже часто я бачу родини, які абсолютно виснажені, які не розуміють, як їм рухатися вперед. Це зламані татусі, дуже перелякані мами, які от дійсно не розуміють, у них були плани, у них були очікування, і тут от цей діагноз як, ну, просто якась блискавка, яка просто руйнує все попереднє життя. Тільки прийнявши, тільки врахувавши ці всі потреби, вибудувавши сумісне життя з інтересами і родини, і дитини, родина буде щасливою. У мене дуже багато родин, які прийняли це, які займаються собою, займаються бізнесом, займаються дитиною, досить успішні. І вони говорять, мене моя дитина багато чому навчила, я їй за це дуже вдячна. Я не хочу, щоб було щось по-іншому, я не хочу нічого змінювати. Ми будемо рухатися тільки вперед. У нас дуже великі якісь уже плани там наперед. І ти бачиш щасливих людей. І дитина отримує любов від родини, немає цього горя, як нам його пережити, бо поруч дитина, ще якісь батьки починають соромитися своєї дитини. Ні, так не має бути. І не тільки в родинах, так не має бути і з людьми, які будуть поруч з вашими дітьми. Треба вміти вчитися розуміти цих дітей, вчитися навчати їх, рухатися разом з ними і, мабуть, будувати суспільство, у якому їм буде комфортне місце. Тому що дійсно, от у мене сьогодні до ефіру прийшло питання, воно, звичайно, більше знову ж таки про дітей шкільного віку, а які пропонуються програми для навчання. Дійсно, ми маємо сказати, що на сьогодні у нас дуже мало чого пропонується. Навіть інклюзія, яка у нас уже на державному рівні існує, да, як законопроєкт, структури, в яких ця інклюзія офіційно заведена, але на практиці багато які родини жаліються, що воно не працює так, як воно має працювати, і дуже багато труднощів у батьків виникає. Знайти корекційні структури, знайти гарних фахівців, які вміють працювати в першу чергу
знову ж таки розуміючи цю проблему і як потрібно в ній рухатися, як розставляти пріоритети у цих питаннях, на жаль, їх не так багато. Тому тут тільки потрібно усвідомлювати, переобробляти усю ту інформацію, яка існує. Більше вона приходить з-за кордону, тому що дійсно є країни, у яких більший досвід з цих питань. Але я точно можу вам сказати, що за останні 2 роки, коли багато наших родин виїхали за кордон, дуже багато це родин саме з дітками з особливими потребами, з аутизмом, і дуже багато звертань уже там через якийсь час було саме, а як нам вибудувати там, тому що дуже багато хто вважав, що у Європі, в інших країнах буде набагато краще пропозиції стосовно корекції дітей. І як показала дійсність, в нашій країні можна знайти набагато якісніші послуги, пакети послуг, які приносять бажані результати, дуже дієві результати. Тому я просто от дуже хочу налаштувати всіх, що нічого не зупиняється. Просто потрібно переосмислити всі ці позиції, щоб були сили отримувати нові знання, рухатися, як я вже казала, разом зі своєю дитиною. І тоді це все буде абсолютно зрозуміло, як рухатися, куди рухатися. Будуть зустрічатися ті люди, які мають зустрічатися, які дійсно зможуть надавати допомогу. І це буде дуже важливо. Тому, підводячи вже якісь такі, скажімо, висновки нашої зустрічі сьогоднішньої, я хочу сказати, що коли вам здається, що ваша дитина тільки не розмовляє, будь ласка, уважніше подивіться на розвиток вашої дитини. Тому що, повірте, за оцим «не розмовляє» буде ховатися дуже багато іще питань, на які необхідно в першу чергу звертати увагу. І вже розвиток мовлення, він буде стояти далеко не на першому місці. Тому що, щоб могла ваша дитина розмовляти, вона має гарно розуміти. А коли дитина не розуміє зверненого мовлення, коли у неї пасивний словниковий запас дуже обмежений, тобто він сформований тільки на побутовому рівні, на жаль, на таких умовах дитина просто не може розмовляти. Але ви ще не в змозі це підмітити і звернути на це увагу. Тому будьте уважнішими до своїх дітей. Я бажаю усім, щоб наші дітки були здоровими, щасливими, щоб з неба на наші голови нічого не падало і щоб у нас завжди був вибір. Це вся інформація, яку я сьогодні хотіла надати. Я дивлюся, чи є у нас запитання. Запитання. Я тоді дивлюся, які в мене прийшли раніше. Що робити, якщо дитина їсть тільки 3 продукти? Харчові вподобання дітей – це дійсно велика проблема. Проблема дітей з аутизмом, з затримкою розвитку, тому що дійсно вони обирають якісь для себе смачні, зручні. Тобто, як вони обирають ці продукти, нам може бути абсолютно незрозуміло, але це реалії. До нас теж 80% дітей, які звертаються, вони мають саме продуктові вподобання. Для того, щоб розширювати раціон харчування дітей, до цього потрібно докласти неабиякі зусилля, і це не робиться за один якийсь прийом їжі. Ну, по-перше, ви маєте бути впевненими, по якому сценарію ви будете рухатися. Тому що
з різними дітками це питання вирішується по-різному. І надати якийсь універсальний такий рецепт, на жаль, неможливо. Тому що з якимись дітками працює те, що ти пропускаєш якісь прийоми їжі, один, два, обов'язково дитина має пити, і все ж таки, щоб вона отримала оцей стан голоду, щоб вона захотіла їсти, щоб вона вимушена була спробувати те, що їй пропонується. Ну, це про терпіння, дійсно, але дуже багато мам, коли чують, що ну нехай дитина не поїсть, ну це прямо розриває їхнє серце. Це один шлях. Є такі дітки, у яких є сенсорні порушення, і вони просто не відчувають голоду. Це абсолютно інша історія, і пропускаючи обід, вечерю або там сніданок, ви не наблизитеся до того, що дитина захоче спробувати щось інше. Тут доведеться вмовляннями, проханнями, першою ложкою, але дати дитині скуштувати ту чи іншу їжу, от хоча б на краєчок язичка, і отак поступово збільшувати оці спроби, для того, бо інколи діти дійсно бояться кольору, їм не підходить температура їжі, їх лякає зовнішній вигляд, це не та консистенція, це не той посуд. Тобто оцих «не моє» у них може виникати дуже велика кількість, і ми ніколи навіть не зможемо повністю відповісти на всі ці запитання. Але залишати це так теж не корисно, бо дуже багато батьків якось погоджуються з тим, що ну таке харчування у моєї дитини, ну от зранку вона п'є молоко, в день вона п'є молоко, ще там десь вона додає печиво і знову там на ніч вона п'є молоко, і ми добре себе почуваємо. Ну, потрібно розуміти, що дитина не отримує корисні речовини, які потрібні для її фізичного розвитку, тобто це теж. Якщо ми говоримо про дітей нашої категорії, зазвичай ще й рекомендується дієта без глютенова, без казіного, тобто використання молока і печива, ну це не зовсім, скажімо, ті продукти, на яких хотілося б тримати дитину. Тому, я ж кажу, у кожної мами є свій погляд на це, на цю проблему. Хтось її хоче вирішити, хтось її не хоче вирішити. Тому, на жаль, не знаючи дитину, ти не можеш радити, за яким сценарієм краще було рухатися. Ми, коли до нас потрапляє дитина, ми, по-перше, дуже багато задаємо питань батькам, щоб оцей анамнез весь дізнатися. Потім ми спостерігаємо за дитиною, ми дивимося, як вона реагує на їжу, чи вона взагалі на неї дивиться, чи її взагалі не можна всадити за стіл. Тобто це процес, який потрібно сформувати. І тільки тоді, коли ти як мінімум тиждень поспостерігав за дитиною, ти можеш, ну, скажімо так, припускати якесь бачення, знову ж таки, обговорюючи його з батьками, намагатися почати рухатися у цьому напрямку. Але можу вам сказати, що в нашому садочку досить успішно ми вирішуємо ці питання, і коли у нас відбувається прийом їжі, приємно за цим спостерігати, тому що діти максимально вживають їжу самостійно і саме ту їжу, яка вже пропонується нами за меню. Тому я точно можу вам сказати, що майже кожну дитину можна привчити до різноманітного раціону, який буде більш корисним для неї. І, по-перше, це її краще сприйняття усього нового, що буде з нею траплятися, тому що, як я вже казала у попередньому ефірі, прийом їжі – це перший крок у формуванні учбової поведінки. Тому так на нього потрібно звертати дуже багато уваги і працювати, не опускаючи рук. Дякую за запитання. Так, дивлюся наступне. Я дуже вдячна, коли ви пишете мені приємні слова і дякуєте за якусь інформацію. Мені дійсно це важливо отримувати якийсь фідбек,
Якщо вам не складно, я буду вдячна, звичайно, отримувати різні ваші реакції. І навіть якщо це не буде подобатися або це не буде корисним. Для мене теж це дуже важливо, щоб розуміти, яка інформація цікава, яка не цікава, яка корисна, яка не корисна. Бо часто я від батьків чую, що батьки не знають, де їм отримати ту чи іншу інформацію, коли вони не знають дорожньої карти, за якою їм слід рухатися. Якщо є побажання, ви можете прописати, якщо цікаво послухати, яку ми пропонуємо дорожню карту. Звичайно, коли ми будемо балакати на наступних ефірах про вибір корекційного садочку, я буду говорити про те, що дійсно існує дорожня карта, тому що дуже важливо допомогти батькам організувати цей процес, щоб він був послідовним, щоб не було ніякого хаосу, тому що хаос наших дітей він тільки руйнує. Цей хаос потрібно прибирати з життя дитини, з життя родини. І тільки коли вибудовується отака структура, стає легше усім. Наші батьки десь через місяць-півтора починають відмічати, що стало набагато легше, стало набагато спокійніше, тому що дитина не така роздратована, дитина набагато спокійніше починає сприймати все, що йде від дорослих, набагато швидше починає долучатися до тих чи інших процесів, стає більш самостійною, і це, звичайно, потихеньку, але піднімає якість життя родини. Коли родина для себе починає відчувати, що якість їхнього життя покращується, звичайно, це просто розпрямовуються крила, і тоді ти починаєш рухатися, вірити в те, що ти робиш. Тому що дійсно я дуже часто чую від батьків, коли вони говорять, ми не знаємо, чи правильно ми робимо, ми не знаємо, чи правильно обрали шлях. Ми не знаємо, чи мають бути такі реакції дитини, чи має вона так плакати, чи має вона так реагувати. Це настільки лякає батьків, і вони просто розгублені, вони не розуміють, що їм робити, до кого наступного йти, кому вірити, кому не вірити. Тобто питань виникає ще більше. Тому, звичайно, дуже важливо підтримувати, коли ти працюєш з дитиною зараз, дуже важливо працювати, підтримувати батьків, тому що вони потребують допомоги не менше, ніж дитина. І взагалі потрібно пам'ятати, що дитина йде за дорослими. І дорослий має бути спокійним, впевненим, проінформованим, інколи досвідченим, якщо ми вже говоримо про фахівців, отоді і дитина буде відчувати, що все йде так, як воно має бути. Тому що ця невпевненість, нерозуміння, коли ти сам тремтиш, дитина це обов'язково відчує, і вона буде влаштовувати пікети ще більше, ще голосніше і ще довше. Це, знаєте, навіть коли ти з кимось вперше там кудись потрібно рухатися, ти теж відчуваєш, наскільки людина впевнена, якщо вона грає роль там відомого, да? І це тебе буде дуже сильно насторожувати. Тому, звичайно, ця впевненість, ця інформованість, вона має бути у дорослих, щоб вони розуміли, що вони мають робити з дитиною. Так, дивлюся ще питання. Дуже дякую. Мені приємно читати ваші подяки. Корисно. Мені приємно, що для вас це було корисним. І побажання всім батькам, щоб ми змогли знайти ключики до їхніх діток і ніколи не здавалися. Це правда. І це дуже важливо. Я вважаю, що сьогодні ми з вами продуктивно поспілкувалися. Я буду дуже вдячна, якщо ви залишите якісь свої питання, які ви не встигли поставити, або вони у вас просто ще не сформувалися, під нашими ефірами. Ми обов'язково їх у наступних ефірах оголосимо, і я буду намагатися надати відповідь.
Тому що я хочу побажати? Як я вже казала, нехай наші дітки будуть усі здорові, щоб все ладилося, щоб були добрі люди на нашому шляху, і хай цей шлях буде широким. Нагадую, наша наступна зустріч буде 8 квітня у 20:00. Теж буде розглядатися дуже цікава тема. Ви зможете побачити анонси і долучитися до нашого ефіру. На все добре, до побачення!